вечір. В ефірі столичні новини, у студії Лілія Гулей та Наталія Москаленко. І спершу коротко про головні теми випуску. 50 на 50. Міжнародний суд в Гаазі вдовольнив позов України проти Росії лише частково. Як коментують рішення в МЗС? Гарячу воду киянам поки не відключатимуть через похолодання. Водночас опалювальний сезон відновлювати не планують. Поки дорослі домагаються без візу, українські діти вже єднають цілі континенти дружнім спілкуванням. Про феномен учнів 155-ї школи в СТН. Міжнародний суд у Гаазі виніс проміжне рішення у справі за позовом України проти Російської Федерації. Росію зобов'язали припинити утиски кримсько-татарської спільноти, відновити діяльність Меджлісу і забезпечити доступність освіти українською мовою. Це рішення надзвичайно важливе, адже, як зазначила перший заступник віце-спікера парламенту Ірина Геращенко, це перший судовий вердикт, яким визнані безчинства Росії у Криму. Водночас суд ООН не визначив додаткових заходів щодо Росії за конвенцією з фінансування тероризму, як просила Україна. Утім, у вітчизняному МЗС заспокоюють, за словами заступниці міністра МЗС Олени Зеркаль, з огляду на те, що це перше рішення суду щодо цієї конвенції, ми маємо дуже конструктивний підхід, адже суд визнав логіку України у підходах до застосування конвенції. І в Україні є достатньо розуміння, які саме докази треба представляти на стадії уже слухань по суті. Адже це рішення, ще раз підкреслимо, проміжне. Ситуація у зоні АТО дещо стабілізувалась, зазначають у штабі. Від початку доби російські найманці здійснили 8 провокацій. Більшість на Приморському напрямку. Мінометами, БМП та різною зброєю обстрілювали наші позиції поблизу Красногорівки, Водяного, Павлополя та Широкиного. Українські військові вогоню відповідь не відкривали. Гарячу воду киянам поки не відключатимуть. Проведення гідравлічних випробувань тепломереж перенесли на тиждень через суттєве похолодання. А от відновлювати опалювальний сезон у столиці не планують, повідомив Віталій Кличко під час виїзної наради. Юлія Почивалова продовжить. У столиці через похолодання батареї знову не вмикатимуть, адже це недоцільно як технічно, так і економічно. Місто Київ – це 2600 кілометрів теплових мереж, їх треба наповнювати, треба переключати на зимній режим ТЕЦи. Для цього треба там кілька днів, і ми просто зробимо нонсенс. Коли ми вимкнемо, то буде просто вже тепла погода, і нас ніхто не зрозуміє, враховуючи нинішні тарифи на опалення. Натомість заплановані раніше відключення гарячої води для проведення гідравлічних випробувань на тепло мережах відтермінували. Ми зараз поки приостановили з учетом температурного графіка. Орієнтовно з 24-го ми беремо як індикатор початку старту продовження гідравлічних испытаний. Але якщо не буде відповідних умов температурних, будемо далі переносити. Водночас із цим мер звернувся до енергетиків, аби ті не зволікали із ліквідацією розкопок після аварії на мережах. «Київенерго» має надати очільникам районів карту таких розриттів. Вони ж своєю чергою її перевірити. Обращайтесь в «Київенерго». Договоренності повністю є, повинні бути в короткі сроки устранені повністю всі недостатки. Всі розриття повинні бути ліквідовані, положено асфальт, щоб в нормальному стані територія, яка знаходиться в відповідальності районів, була приведена. Згадали чиновники про технічну водойму, що є золошлаковідвалом Дарницької ТЕЦ. З часом нею планують не користуватися і проведуть рекультивацію цієї території. У нас є стратегічна задача золотвал закрити на протяжении 5 років. Ми проводимо реконструкції наших котлов, оснащаємо їх електро- або рукавними фільтрами. В цьому році пілотний проект – котел номер 6. В цьому році хочемо побудувати один фільтр. Це дозволить на 30% зменшити розміщення золи на золотвалі вже починає з наступного року. Підбиваючи ж підсумки опалювального сезону, мер зазначив, що кияни незадоволені роботою деяких ЖЕКів, тож посад вже позбулися 12 їхніх керівників. Не оминули під час виїзної наради і теми благоустрою та наведення ладу в місті після зими. Віталій Кличко наголосив, найближчим часом усі зелені зони, парки і сквери мають бути прибрані та облаштовані. А як взірець навів приклад Оболонського району. Це парк «Наталка» на Оболоні. Набережна облаштована сучасно, благоустрій, ландшафтні роботи зроблені, зелене насадження, нові тротуари. Тобто європейського рівня ми можемо говорити не гірше, ніж в Європі. Такий парк, де облаштоване освітлення, відеоспостереження, тобто всі ключові умови. До слова, повністю завершити роботи з облаштування парку «Наталка» планують до Дня Києва. Юлія Почивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
Готовність 90%. На київському велотреку завершуються останні ремонтні роботи. Нагадаємо, відкриття 20 травня. Робітникам залишилось влаштувати верхній полімерний шар велополотна. Загальна довжина доріжки майже 290 метрів. Наразі працюють з бетонною основою віражів. Частина повністю готова. Першою її випробували спортсмени. Була можливість заїхати на один з віражів, і він виготовлений і виконаний на дуже хорошому рівні. Якщо вдасться все полотно на велотреку зробити такої ж якості, то це буде дуже важливий об'єкт, на який будуть приїжджати люди з усього міста, з інших міст і, можливо, навіть з інших країн. Найкращий велотрек в Україні, він надсучасний, ви бачите, і по обладнанню тут є і відеоспостереження, і Wi-Fi, і кафе, і сквер. Тобто ми підійшли до цього об'єкту комплексно. Тут зроблено не тільки полотно, а зроблена і велошкола. І паралельно тривають роботи у сквері імені Гончара, що поблизу велодрому. Там капітально ремонтують тепломагістраль. Адже під час реконструкції велотрека замінили усі підземні комунікації прилеглої території. Понад 23 тисячі пацієнтів записалися на прийом до лікаря через онлайн-систему. Спочатку експерименту. Запроваджена наприкінці минулого року програма онлайн-реєстрації нині працює у Подільському районі, а до кінця року її планують запровадити по всьому місту. Онлайн можна знайти інформацію про медиків, дізнатися графік роботи, адреси лікарень і, власне, записатися на прийом. Якщо ж доступу до інтернету немає, можна звернутися до контакт-центру. У майбутньому перелік можливостей програми та її функції планують розширювати. Це сервіс для пацієнтів, який дає можливість записатися до лікаря на визначений час і не стояти в черзі, дає можливість знайти свого дільничного або сімейного лікаря прямо в інтернеті. А для лікарів вона дає можливість вести прийом пацієнта в електронному вигляді, бачити свій розклад, хто коли записався, вносити не в паперову форму дані, а в електронну, щоб згодом пацієнт у своєму кабінеті міг їх побачити. На цій програмі буде розроблена запис або там буде електронна черга для запису на діагностику, для проходження МРТ, для проходження КТ. В зручний час, якщо це потрібно самому пацієнту, грубо говорячи, без призначення, і лікар не може записатися, якщо там в когось є така потреба, або безпосередньо по рекомендації сімейного лікаря. 15 тисяч кілометрів і 7 часових поясів. Чималенька відстань до Австралії скорочується до секунд, коли зникають мовні бар'єри. Їх немає для учнів 155-ї столичної школи. Цей заклад багато років поспіль в авангарді рейтингів і новітніх методик. Діти досконало володіють англійською і відчувають себе громадянами світу. Легко контактують з однолітками з Мальти чи то Австралії. Аби дієвіше обмінюватися досвідом, діти самі познайомились з австралійським послом і запросили його до школи. Arms are, as I said, that's the display. And here you can see our event center. Аби порозумітись з таким поважним гостем, як посол Австралії, у 155-й столичній школі не треба перекладача. І не педагоги іноземної водять класами і коридорами Брюса Едвардса, знайомлячи зі школою, а її вихованці. Англійська, яка в розкладі з першого класу, з їхніх вуст тече рікою. Every new boy or girl in our school is screaming when he comes or she comes to our school. Такі екскурсії не для галочки і навіть не ініціатива адміністрації. Учні самі познайомилися з дипломатичним представником на освітянському форумі, аби зав'язати віртуальну дружбу з однією зі шкіл на австралійському континенті. Був деякий період, коли ми точно не знали, чи вийде цей проєкт організувати, але все ж таки посольство воно зв'язалося зі школою Австралії. Тепер у нас планується проєкт на майбутній рік. Міжнародна комунікація зі школою в Сіднеї далеко не перший досвід вихованців 155-ї. Багато років тут вдається підтримувати і освітянські зв'язки із Мальтою. Ми з ними проводимо спільні уроки онлайн, вчителі співпрацюють, проводяться спільні конференції. Ми проводимо не менше 6 спільних академічних онлайн-заходів, і це наш стандарт. Так діти не лише вдосконалюють мову, кажуть у школі. Долаючи неї тисячі кілометрів, вони змалечку вчаться розбивати бар'єри непорозумінь і змінювати світ на краще. Одне з наших надзвичайно важливих завдань – зробити відчуття, дати відчуття дітям про те, що світ насправді маленький. І фактично кожен з нас відповідальний за свій
вчинок. І те, що якщо ти робиш комусь добре, якщо ти комусь допомагаєш, якщо ти з кимось кооперуєшся, разом спільно щось робиш позитивне, то світ стане кращим. Тож діти не зволікають зі своїм першим вітанням Австралії. В школі, з якою налагоджуватимуть зв'язок, вчаться дуже багато українців. Тож відеоролик від 155-ї про унікальні великодні традиції. Діляться секретами приготування справжньої Пасхи. Ми відокремили жовтки від білків. Тепер додаємо ванілін у жовтки. Ми зробили це за дуже короткий час, буквально за 2 тижні. Ми зібралися, зняли відео, зробили презентацію. І нам просто хотілося донести якісь традиції українські до австралійців. Так, перший крок. Між іншим, паралельно з цими проєктами, ми плануємо певну суботу виділяти на те, щоб спілкуватися безпосередньо в онлайн-режимі з цією австралійською школою. Поважний гість не приховує захвату, він щиро вражений рівнем спілкування і відкритістю учнів. Це дуже корисно дізнаватися про світ навколо нас, виходити з зони комфорту, пізнавати нові місця і ділитися своїм досвідом з іншими людьми. І може це трохи банально звучить, але це крок за кроком робить світ кращим. І в Україні дуже потужна молодь, яка прагне завжди дізнаватися нове, що шукати за межами своєї країни. Тому в Україні завдяки такій молоді є великий потенціал стати кращою. Саме діалог зі світом формує справжню еліту, кажуть у закладі. Молодь, яку не лякають мовні бар'єри, активно виражає й громадянську позицію. В часи розпалу війни на Донбасі учні 155-ї з власної ініціативи стали на захист України у світі. Наші діти провели надзвичайно великі серйозні акції, що стосовно підняття розуміння, те, що називається awareness, міжнародної спільноти, що стосовно необхідності підтримки України. Це до 6-8 посольств наші діти відвідали. Листи були написані в дуже багато країн з підтримкою. Утім, аби виховати таку еліту, потрібні особливі умови. Свобода вибору, невимушена атмосфера і доброзичливість впроваджуються в закладі вже багато років. Наталя Білова, Станіслав Бурчак, телеканал Київ. Такі новини. Вже зовсім скоро розпочнеться програма «Столиця». Я навіть здогадуюся, які теми будуть обговорювати у прямому ефірі. Очевидно, не обійдеться без події у Гаазі. Але Влад Красніцький зараз уточнить. Добрий вечір, Владе. Чекаємо анонсу. Мої вітання. Просто в десятку. Це буде наша ключова тема першої програми «Столиця». Власне, поговоримо про рішення Міжнародного суду ООН «Україна проти Росії». Плюси, мінуси, що ж вдалося, якої перемоги вдалося досягти Україні. І чи можливо і надалі так само будуть позитивно розвиватися події, адже це фактично лише перший крок. Також поговоримо про зустріч у Лондоні, про що домовилися Петро Порошенко і Тереза Мей. Також не минемо своєю увагою і ще одну тему, що Росія визнала, що управляє захопленими підприємствами Донбасу. Про це все будемо говорити в першій програмі «Столиця». Наші поважні гості – Остап Єднак, народний депутат України, а також Вадим Трюхан, дипломат, експерт з питань міжнародного та європейського права, будуть обговорювати це, дискутувати. Вас прошу долучатися так само, як і до другої програми «Столиця», тому що будемо говорити про медицину у Києві. До нас завітає Дмитро Турчак, директор департаменту охорони здоров'я КМДА. Тож, долучайтеся до нашої розмови, ставте власні запитання, ми стартуємо за лічені хвилини. Отже, дочекайтесь «Столиці». Зараз іще новини спорту у викладі Руслана Свіріна, а розгорнутий випуск СТН дивіться вже о 21-й. Вітаю вас, шановні друзі! Боксерський світ з нетерпінням очікує відповіді на запитання, скільки ще триватиме ера братів Кличків. 29 квітня на лондонському Вемблі Володимир Кличко спробує повернути собі пояси чемпіона світу у бою проти британця Ентоні Джошуа. Володимир напередодні бою звернувся до своїх вболівальників. Це буде мій найзначимий і важливий поєдинок в моїй спортивній кар'єрі. Я зроблю все для перемоги. А ви можете за цим наблюдати. 29 числа вечором Кличко проти Джошуа. Не пропустіть цей момент. І я вас уверяю, це буде один з самих зрелищних поєдинків в тяжелому весі. Нападник Реала Кріштіану Роналду у матчі відповіді 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів
Проти Баварії відзначився хет-тріком. Завдяки цьому португалець став першим в історії футболістом, якому вдалося досягти позначки у 100 забитих м'ячів у Лізі чемпіонів. Для цього одному з кращих футболістів світу знадобилося 137 матчів. Нагадаємо, напередодні у Мадриді і Лестері визначилися перші півфіналісти Ліги чемпіонів. Реал у доданий час з Роналду у складі дотиснув Баварію, а Лестер не зумів обіграти Атлетіко. Дві команди з Мадрида, Реал і Атлетіко, крокують у півфінал. За повідомленням турецьких ЗМІ, Галатасарай готовий заплатити за Євгена Хачіреді 6,5 мільйонів євро. Грант турецького футболу завдяки українцю має намір зміцнити свій захист. З цією метою стамбульці готові запропонувати футболісту контракт на 3 роки. Галатасарай розпочне переговори стосовно Хачіреді у найближчі 10 днів. Нагадаємо, контракт Євгена з київським «Динамо» закінчується у липні 2018-го. Будівельник став другим фіналістом баскетбольної Суперліги України. Аби здолати у півфінальній серії черкаські «Мавпи», киянам вистачило мінімальної кількості матчів. У третій грі у Черкасах суперники рівно відіграли першу чверть. Протягом другої 10 хвилинки лідер змінювався 8 разів. По перерві команди зробили акцент на дальніх китках, і така тактика краще спрацювала у виконанні киян. Крутоус, Дроздов і Отверченко перестріляли Чумакова і Бояркіна. Гості відірвалися на 12 очок. До честі господарів, вони зуміли повернути інтригу у матчі, зробивши фантастичний ривок 18-3, однак кияни на класі і досвіді з'їли мавп. 90-84 у фіналі Суперліги «Парі-матч». Будівельник зіграє проти Южненського «Хіміка». На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.